Ротарійський рух на території України існував ще до Другої світової війни. Про це за кілька секунд. Перший український ротарі-клуб був створений 1928 року в Ужгороді, другий – 1929 року у Чернівцях. У 35-му році був започаткований ротарі-клуб Львів. 39-го року українські ротарі-клуби свою діяльність припинили. Це було пов'язано як з початком війни, так і з політикою комуністичної партії щодо громадських організацій. Відродження ротарійського руху в Україні припадає вже на часи незалежної української держави. На сьогодні в Україні діє 44 ротарі-клуби у 26 містах.